гроші, які від там надходять в Російську Федерацію, що вони так чи інакше будуть використані з метою фінансування так само цієї російської агресії. Найтакі болючіші удари по російській економіці все ще не наносяться. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Force. And I'm your host, Мирослава Яремків. Some EU countries have demanded a ban on the export of Russian nuclear fuel and services, individual sanctions for Rosatom board members, and repercussions for investment in the Russian nuclear sector. But France, Hungary, and Bulgaria oppose it. Similarly, Belgium, home to the world's largest diamond trade center, has so far successfully sought to remove the ban on diamond imports from Russia. In today's episode, we're going to talk about the 11th package of sanctions against Russia, what it provides, and how it conveniently bypasses those parts of the Russian economy that are too important for some EU member states. If you want to learn more about this subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. European officials are drawing up plans to hit third countries with economic penalties if they fail to comply with what Western sanctions or cannot explain a sudden rise in trade in banned goods with Russia. Such a mechanism, which is being discussed as part of the EU's next sanctions package, would be a first step towards so-called secondary or extraterritorial sanctions, a practice that is already used by the United States. The idea illustrates the EU's growing frustration over circumvention of Western sanctions by unprincipled states and businesses. Member of the International Working Group on Russian Sanctions, Alexander Lysenko, will elaborate on EU's plans to sanction Russian dividends and what it means practically. 24 квітня, мені здається, експертна група санкцій, яка там більш відома як експертна група Єрмака Макфола, презентувала свій новий план дій, який так само містить певні пропозиції щодо запровадження корпоративних цих санкцій на російський бізнес. І одна з таких пропозицій є якраз це вимога щодо розкриття інформації про бізнес з Росією, який, ну, те, що Україна вже, мовно кажучи, виконала те, що я тільки що розказував. А друга частина – це, якщо так узагальнено сказати, це санкціонування російських дивідендів. Що мається на увазі? Тут такі три основні елементи цієї санкції. Перше, група запропонувала запровадити оподаткування дивідендів, які отримують міжнародні компанії від Росії, тобто за участь в капіталі російських компаній. Тобто, що мається на увазі? Дивіденди, які отримуються від Росії, там, наприклад, компаніями Європи, вони одразу не використовуються як заробіток, вони 100% оподатковуються. Це перший блок. Що він може дати? Ну, тобто ми розуміємо, що в принципі втрачається якийсь інтерес бути акціонером такої компанії, бо брати участь в її капіталі, бо ти не можеш розраховувати на прибуток. Тобто це створює ще один стимул для того, щоб там припиняти такі ділові відносини з російським бізнесом. Це перший блок. Другий блок – це припинити виплати дивідендів російським резидентам, да, міжнародним вже компаніям. Тобто дивіденди російським резидентам, які йдуть в Російську Федерацію, ці виплати заборонити. І тут так само є логіка, тому що ми розуміємо, що гроші, які
від там надходять в Російську Федерацію, що вони так чи інакше будуть використані з метою фінансування так само цієї російської агресії. Тим паче та сама Російська Федерація ще на початку повномасштабного вторгнення, мені здається, що це був або кінець лютого, або там перші числа березня 22-го, запровадила майже ідентичні заходи, заборонивши своїм російським компаніям виплачувати дивіденди нерезидентам. Тобто, якщо, не знаю, умовно кажучи, компаніям Європейського Союзу, які є акціонерами, їхніми компаніями і так далі, тому подібне. І третій блок у цієї, оцих от запропонованих санкцій щодо російських дивідендів, це оці ці кошти, які там то оподатковуються, то заборонюються до виплати, пропонується їх акумулювати і забезпечити їх перенаправлення на відновлення України. Тобто це буде ще один, скажімо, такий джерело фінансування нашого відновлення. Ну, для Росії це так буде вже там ще одне джерело для зняття з них репарацій, да, там, умовно кажучи. Зрозуміло, що репарації – це вже після перемоги, але потреба у відновленні, у підтримки України існує вже зараз. І ось якраз дивіденди від російських компаній або резидентам Російської Федерації можна використати саме задля відновлення нашої країни. The European Commission's proposal for a new package of sanctions against Russia contains mostly measures to strengthen the existing restrictions. The EU will also introduce sanctions against additional individuals and legal entities, but not nuclear fuel sanctions or measures against Russian diamonds. Political expert Volodymyr Cibulko will talk more about the vagueness of 11th package of sanctions and the importance of driving Russia off the nuclear fuel market. Коли мова заходить про 11-й пакет санкцій, зразу спливають на поверхню санкції проти Росатома і проти російських алмазів. Це такі дві ніші, в яких Росія дуже самовпевнено почувається. Так от, п'ять країн Великої Сімки домовилися про формування пулу для витіснення Росії з ринку ядерного палива. І тут би Україні дуже непогано було б вмонтуватися в цей пул п'яти провідних країн технологічних. В принципі, уряд зробив певний крок на перехід на американські автономні атомні модулі. І 29-го року такий модуль перший має запрацювати в Україні. Це величезна програма, яка зробить нас повністю незалежними в енергетичному плані. І це дуже сильний крок. Але хотілося б, щоб і надра наші були задіяні в таких програмах Великої Сімки, а особливо ядерних. Тому питання, яке зараз стоїть руба, а що 11-й пакет передбачає? Тому що вже виникла тема виведення поза рамки 11-го пакета російських алмазів і Росатому. Євросоюз наполягає на, скажімо так, удосконаленні експортного контролю. І багато хто із спеціалістів говорить, що насправді цей експортний контроль в сучасному світі фактично неможливий, тому що от на наших очах відбувалося, що американські компанії продавали чіпи вірменським компаніям. Вірменські компанії транзитом перли їх на Росію. Деякі естонські компанії продають свої продукти
певні продукти свого виробництва, не харчові, а такі інтелектуальні продукти, які транзитом зразу ж через Росію мають потрапляти, умовно кажучи, в Об'єднані Арабські Емірати або ще кудись там на схід Таїланд який-небудь, але раптом вони осідають на території Росії. Тому зробити ставку на лише вдосконалення експортного контролю в 11-му пакеті – це значить просто відбути номер. Я розумію, що припинити експорт комплектуючих, наприклад, Siemens або, ну, переважно німецьких на територію Росії не завжди вдасться, хоча Росія пробує замістити деякі продукти, особливо підшипники, продукти машинобудування через Індію і Китай. Я думаю, що особливо індійськими і китайськими якісними підшипниками вони не нагодують ні свою оборону, ні залізницю. Тут головне питання, що окрім експортного контролю, є високотехнологічні інструменти, які працюють на території Росії, зокрема обробні центри. Тому, коли мова заходить про ефективність і ефективний контроль, враження таке, що Євросоюз хоче трохи відбути номер цим 11-м пакетом. Тому що найтакі болючіші удари по російській економіці все ще не наносяться. На що розраховує ЄС? Я не розумію. Росія залежна не від дрібніших членів Європейського Союзу. Росія залежна від більшості, ну, тобто в масі своїй, від Великої Сімки. І крім Великої Сімки, ЄС, як скажімо, колективний гравець, і Японія раптом почали упиратися новому пакету санкцій. Ну, з Японією зрозуміло, в неї величезні активи в сахалінських родовищах, і там по розподілу газу, скрапленим газом, Японія отримує досить від, ну, за свою участь у цьому бізнес-проєкті, Японія отримує не грошима, а газом свої дивіденди. Тому, очевидно, в Японії будуть якісь застереження. Але принаймні з ринку ядерної енергетики можна було б Росію витіснити дуже швидко. Чекаємо саміту, японського саміту Великої Сімки. Саме там мають обговорювати це питання з тиском на російську енергетику. Віримо, що бавитися з Росією вже перестають. За українським кровопролиттям можна не побачити головного, втратити те, на чому і базувалася демократія, на цінностях. І основу цих цінностей складає людське життя. Українці платять занадто велику ціну за повільність прийняття рішень Європейського Союзу. Watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!